Всім привіт! Ви на каналі Садок без марок. Полуниця – дуже смачна ягода. Я вирощувала її під агроволокном. Було непогано, але згодом відмовилась, бо земля в мене через 3 роки стала як камінь. Зараз мульчую соломою, скошеною травою, товстим шаром. Перед вами відео, яке було знято на початку жовтня. Вирощую як ранню полуницю звичайну, яке дає один врожай, так і романтантну. Мені зручніше вирощувати полуницю рядком. Догляд за рослиною, полив, збір ягод, підживлення та обрізка вусів здійснюється швидше та й легше. Ще й обов'язково мовчую. Перед вами полуниця, яка росте суцільним килимом. Відео знято в той же день, коли знімали свою полуницю на ділянці, і ви бачите різницю. Таку полуницю важко обробляти, збирати ягоду, видаляти вуса, та її не вистачає поживних речовин. Врожай такої полуниці небагатий, та й ягода невелика. Ще тут допускають величезну помилку. Розсаджують кущі на ділянці, де раніше також росла полуниця. На тому ж місці цього не можна робити. Полуниці потрібно змінювати місце вирощування раз на 4-5 років. Та краще розсаджувати перші розетки з вусиків, які видає кущ. Я в вересні в горщиках прищепила перші розетки з вусиків куща полуниці та вкопала горщики в землю біля материнського куща. Вусик від материнського куща не відриваю. Вкопала горщики в землю, щоб ґрунт них не пересихав. Ця ділянка у мене вже 3 роки. На наступний рік після збору врожаю планую прибрати. До того часу на новій ділянці кущі окріпнуть і ми будемо з ягодами. Сажаю на ділянці, яка у мене все літо була під мульчою. Відгрібаю мульчу, роблю лунки. Лунки додаю компост по 3 жмені. У мене його небагато. Краще, звичайно, більше покласти, але скільки є. Ця органіка у мене йде на мульчу, в тому числі і органічні відходи в кухні. Може, і не так естетично, проте я сапку на огороді в руки не брала за сезон, крім припасації рослин та посіву насіння. Кущі сажаю таким чином, щоб і не заглибити розетку, і щоб зверху землі не стирчало, на відстані не менше 50 см друг від друга. У мене це з горщика практично перевалка в землю, бо корінці наросли добре. По-правильно було б в серпні прищепити горщики розетки та в вересні пересадити на ділянку. У мене не було часу та бажання. Я не намагаюся робити через силу або себе змушувати. Добре поливаю водою посаджені кущі, потім проливаю розчином стріходерміном, через тиждень пролюю мітерізіном. Кущі добре мульчую і жду врожаю в наступному році. Спостерігаю з 2018 року таку закономірність, що врожай залежить не від об'єму ділянки, а від правильного догляду. Рослина повинна отримувати достатньо влаги, тільки з влагою рослина отримує поживні речовини, які ми вносимо. Влагу добре тримає мульча шаром не менше 10-15 см, що в рази зменшує потребу паливу. Мульча також служить помічником нам від бур'яну, не дає йому прорости та поступово розкладається і перероблюється ґрунтовими черв'яками на гумус. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім удачі!